У Мукачеві своє цвітіння розпочали сакури. Японська вишня вже стала справжньою родзинкою міста над Латорицею. Біля символу міста – шаленої сакури, на якій традиційно квіти з'являються першими, вже чимало людей, що роблять світлини на згадку. Надзвичайно тішимося тим, що родзинкою нашого міста є ось така надзвичайна сакура. Справді дуже тішить око те, що наразі лише перша половина весни, але в нас же є ось така родзинка, це справжня туристична мека, адже гості нашого міста можуть полюбуватися вже першим цвітінням справді такої надзвичайної. Це сакура, її ще називають шаленою, адже вона чи не найперша розквітає. І наразі ми теж маємо вже перший місяць весни, і вона вже ось така ошатна в центрі міста. Особливо цю. В прошлому році вона цвіла з грудня місяця. 7 тисяч вже нарахували. Ну так. Вже нікуди сажати. Середини квітня, а у зв'язку з аномально теплими зимами, що спостерігаються на Закарпатті, перші квіти на японських вишнях з'являються вже в кінці лютого. А вже пишне цвітіння сакури в регіоні починається близько 20 квітня і триває 7-10 днів. Це дуже гарно, типу наше Мукачево – одне з найкрасивіших міст взагалі в Закарпатті, я думаю, в цілій Україні. Тобто це от наша така родзинка завжди. А найбільше, звісно, в парку, але біля цього, коли я тут вчилася в 20-й школі, то ми постійно кожен день робили біля неї фотографії. Квіти – символ весни, тому дерево вже радує око як мукачівцям, так і гостям міста. Кожен, хто приїжджає, зразу йдуть сюди, дивляться на неї, просто, ну… Вона ще починає коли цвісти? В лютому, здається. Це, ну, зразу говорить, що прийшла весна, зразу якийсь такий настрій стає. Прям, ну, я в захваті, що от в нашому місці є таке красиве дерево. Ужгород і Мукачево – два найбільші за населенням міста Закарпаття, у яких цвітуть сакури. У місті над Латорицею близько 7 тисяч дерев японської вишні. Тому за сприятливих погодних умов все місто розквітне разом із сакурами.